Приниження вірян-мусульман – так назвав дії правоохоронців біля мечеті Ісламського культурного центру Аль-Раїд у Києві минулої п'ятниці глава Меджлісу Рефат Чубаров. Тоді озброєні поліціянти та міграційники влаштували мало не полювання на іноземців. І зробили це саме тоді, коли мусульмани збирались на молитву. Тоді затримали щонайменше 20 чоловік. За словами Рефата Чубарова, своїми діями правоохоронці порушили не лише закон про свободу віросповідання, а й вдарили по іміджу України. У поліції і в Державної міграційної служби є десятки інших форм, як виявляти нелегальних мігрантів. Але виявляти їх, приходячи до храмів, це найостаннє, що вони могли би зробити. Тим більш в такій брутальній формі, як це відбувалося в п'ятницю. Покажи документ, ти хто такий? Откуда? Що ти здесь делаєш? Це було, знаєте, помітно спрямовано на те, щоб людей залякати. Це обурило не лише мусульман України. Протягом 3 днів мені пишуть, телефонують іноземні мусульманські лідери, муфтії, шейхи. Вони питають, що у вас там сталося. Всі кажуть, що Україна для нас була взірцем. І в багатьох країнах просто мріяли, щоб була така свобода, яка є свобода в Україні. Всі люди живуть, високий рівень толерантності, високий рівень взаємоповаги, співпраця між представниками різних релігій. Держава не репресує і не дискримінує нікого, але ідеальне суспільство з цього точки зору. І тут, як блискавка серед ясного неба, відбувається такий обшук, і, якщо чесно сказати, іноземці були шоковані. Ми з вами побачили, що нанесений удар по іміджу України як демократичної правової держави. А це вже не іграшки, це вже не є наші внутрішні питання, це вже міжнародні питання. Нас дивиться не тільки Європа, не тільки мусульманські країни, весь світ на нас дивиться.